Сьогодні також поговоримо про ще одну дуже цікаву і екстраординарну людину, про спікера Палати представників США Майка Джонсона. Його ім'я, напевно, вже вивчили більшість українців, в зв'язку з тим, що він місяцями блокував допомогу Україні. Як ми пам'ятаємо, він раніше хотів пов'язати допомогу Україні з питанням захисту американського кордону. Після цього в них не вийшло пов'язати ті два питання. І ми побачили, що так само, як і Дональд Трамп, Майк Джонсон почав частково змінювати свою позицію. Дуже цікавий матеріал лише зараз опублікувало видання «Політико», тобто вже пройшов деякий час після того, як допомогу остаточно затвердили, але тільки зараз вже виявилися публічними дуже цікаві деталі того, а як це відбувалося. І «Політико» пише про те, що всього-навсього за одну ніч спікер Джонсон повністю змінив свою позицію і вирішив таки винести на голосування допомогу Україні. Але що зіграло найбільшу роль? Не тільки розвіданні, не розвіданними єдиними, з ним проводили і розвідувальні брифінги, і навіть зустрічався і директор ЦРУ Вільям Бернс, вони і члени команди Байдена з питань нацбезпеки пояснювали Джонсону важливість допомоги Україні, але й велику роль зіграла й його віра. Як відомо, Майк Джонсон є євангелійським християнином, і з ним зустрічалися його ж євангелійські християни з України і пояснювали, що Путін так само знищує церкви, знищує цивільну інфраструктуру і змогли донести до нього цю інформацію. І крім цього, велику роль зіграла й його помічник з питань нацбезпеки Джош Годжес, який підтримав допомогу Україні. Він навчався, зокрема, і в військовій академії. Він переконував спікера таки затвердити цю підтримку. Але багато міжнародних оглядачів, експертів говорять, що саме від Майка Джонсона залежало затвердження допомоги Україні. Трамп дійсно зіграв велику роль, але саме він міг не винести це питання на голосування. Тобто від нього це все залежало і така відповідальність була саме на його плечах. Отже, як згадує «Політико» і інші іноземні видання, саме після того, як Іран здійснив обстріл Ізраїлю, почався цей швидкий процес того, як почались питання, зрушили фактично з мертвої точки щодо допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню. І фактично «Політико» пише про те, як цілу ніч Майк Джонсон думав про це. Він зібрав свою команду з питань нацбезпеки. І дуже цікаво побачити, що дійсно людина повністю змінила свою позицію. Але Майк Джонсон до останнього вагався, чи затверджувати допомогу Україні, чи виносити лише питання допомоги Ізраїлю, адже праворадикальні конгресмени фактично погрожували зняти його з посади, якщо він винесе на голосування питання допомоги Україні. І цілу ніч, як ми бачимо, Майк Джонсон думав про це, пише «Політико», і він навіть помолився через це питання. Він звернувся до Бога, бо не знав, як йому діяти. І це пише не тільки «Політико», а й «The Washington Post». І зранку він прийшов до Конгресу і таки вирішив рухатись вперед із питанням допомоги Україні і Ізраїлю, і Тайваню. І досі Майк Джонсон є спікером Палати представників США. Він повністю змінив свою позицію, вже підтримує допомогу Україні. І, як ми бачимо, так і не змогли зняти з його з посади це питання. Немає великої підтримки серед республіканців, і це просто виявилося великим блефом. І багато колишніх конгресменів зазначають про те, що цей епізод є великим провалом праворадикальних сил в Конгресі. Вони не змогли запобігти цьому, і це дуже хороші новини для України, бо Майк Джонсон і далі залишається спікером Палати представників США. Йому вдалося і затвердити Україну, і виступити таким досить мудрим спікером, який думає і про зовнішню політику, і йому вдалося також і залишитися на своїй посаді спікера Палати представників і продовжити свою роботу. Дуже цікаво було за тим спостерігати. І сьогодні також поговоримо про ще одну тему, про свіжу заяву від досить раптову таку і неочікувану заяву від міністра оборони США Ллойда Остіна. Отже, як ви, напевно, знаєте, останні місяці були багато повідомлень в пресі про те, що США начебто
закликають Україну не бити по нафтопереробних заводах на території Росії. Справа в тому, що представники Білого дому якраз побоюються, що це може саме вплинути на глобальний ринок нафти, зменшити, саме підвищити ціни на нафту по всьому світі і вплинути на рейтинги чинного президента США Джо Байдена. Але ось нещодавно був брифінг в Пентагоні, і міністр оборони США Ллойда Остіна запитали про те, а що він думає, чи має право Україна бити по території Росії американськими далекобійними ракетами «Атакамс». І ніхто цього не очікував, але Ллойд Остін вперше заявив про те, що саме Україна має право і буде вирішувати, як і коли використовувати надану зброю від Сполучених Штатів Америки. Йдеться про далекобійні ракети «Атакамс». І ця заява йде врозріз з заявами від, наприклад, Джейка Салівана, який дуже боїться ескалації, який заявляв про те, що США начебто не підтримують ці удари по території Росії, але, як ми бачимо, не всі в Білому домі мають таку ж позицію. І Ллойд Остін, зокрема, як і колишній американський військовий, має іншу позицію. І, зокрема, я також і сам спілкувався із колишніми американськими військовими і спеціалістами з питань планування повітряних кампаній. Всі вони заявляють про те, що Україна має повне право бити по території Росії, і це потрібно робити. І будь-яка базова військова стратегія говорить про те, що має бути дійсно така можливість. І наприкінці нашого випуску обговоримо свіжу статтю, ще одну статтю видання «Політіко». «Політіко» опублікувало статтю про те, що саме ці удари України по нафтопереробних заводах приносять дуже хороші результати і великий успіх. І на Росії вже проблеми з паливом. І, як пише газета, Україна змогла досягти немислимих результатів, бо така нафтогазова держава, як Росія, стикнулася вперше з дефіцитом палива. Отже, ціни на дизельне паливо, як пише «Політіко», для російських споживачів піднялись майже на 10% за останній тиждень, а от вартість бензину також досягла 6-місячного максимуму і збільшилась більш ніж на 20% з початку цього року. Справа в тому, що успішні удари України якраз шкодять нафтопереробні заводи Росії, і вже було пошкоджено більше 10 таких заводів на території Російської Федерації. Таким чином росіян вже скорочуються обсяги виробництва палива. І, до речі, в тій статті якраз йдеться про те, що всі західні експерти відзначили таку стратегію України і підкреслили, що це будуть вивчати ще десятки років у військових академіях по всьому світу, адже ця стратегія дійсно спрацювала. І, до речі, раніше деякі ЗМІ писали про те, що начебто така стратегія не принесла б великого результату, а більше зашкодила б Україні, але, як побачимо, відбулося зворотнє, ця стратегія дійсно приносить успіхи, і про це відзначають навіть і колишні британські військові, їх цитує видання «Політіко». Будемо бачити, як далі буде розвиватися тема з Майком Джонсоном, з Дональдом Трампом, що вони далі будуть говорити про підтримку України, що буде далі говорити міністр оборони США Ллойд Остін, і чи зможе він переконати інших членів адміністрації Байдена в тому, що не слід загалом говорити щось Україні про те, що потрібно чи не потрібно наносити ударів по території Росії. На цьому все. Вірте в наші Збройні Сили. Слава Україні!